І під час будівництва міста паралельно створювалися підземелля. Вони були частиною фортифікаційних споруд, служили для того, щоб мешканці міста могли переховуватися в час війни. В мирний час же вони використовувалися як складські приміщення. Самі підземелля були досить таким секретним об'єктом, тому можна пояснити, чому зараз про них так мало відомо. Наявної інформації про них є досить багато, є спогади, є різні документи, але дуже часто це є нічого більше, ніж просто міські історії, міські легенди. Сам Тернопіль, він дуже постраждав в періоди воєн, в періоди татарських набігів, в період Першої і Другої світової війни. Тому воно, місто було практично знищене вщент, тому ми зараз не можемо похизуватися такою архітектурою, як в Львові. І тому нам дещо важко залучити сюди туристів. Ми вибрали такий напрямок, щоб зберегти, відновити, дослідити ту культурну спадщину, ті історичні пам'ятки, які в нас залишились, які в нас є буквально під ногами. І от ми працюємо далі. В лютому місяці цього року ми проводили георадарне дослідження центральної частини міста. Нами було знайдено підземні ходи, про які ми підозрювали, і ті, про які ми навіть не знали. Якщо конкретно, то є підземні ходи, які тягнуться від катедри до Тернопільського замку. Є підземні ходи, які сполучають будинок прокуратури та міської ради. Є підземний хід, який тягнеться під вулицею Листопадовою до вулиці Замкової. Перед катедрою є дуже великі підземні кімнати. Також підземелля в нас знаходяться в напрямку від медичного університету до катедри і на площі Старий Ринок. Площа Старий Ринок є сама дуже цікавою. Там, за переказами, знаходилися підземні кімнати вмістимістю до 300 чоловік. Красиво. На площі ми також знайшли підземелля. І вже цього року, в квітні місяці, спільно з міською радою, ми плануємо починати розкопки. Що я можу сказати? Підземелля в час війни були госпіталі. Існують дані, що під час наступу радянських військ тут базувався гарнізон німецький, зокрема в Тернопільському замку. Для того, щоб їх звідти вибити, закачали горючу суміш і спалили своїх ворогів живцем. Також існує одна міська легенда, що в тернопільських підземеллях захована старовинна Біблія, інкрустована дорогоцінним камінням. Наскільки це легенда, наскільки це правда, поки що достеменно сказати не можемо, але є вже більш сучасний спогад, можливо, це теж байка, що одні хлопці, також, напевно, як і ми, досліджували підземелля, спустилися в підземний хід в районі Старої піцерії і знайшли старовинну Біблію та зброю. Вони вирішили її продати на чорному ринку, відправилися до міста Львова. Але по дорозі їх зустріла тодішня ще міліція і це все конфіскувала. От так їм не вдалося свою мрію здійснити. Зараз ви на відео можете споглядати ті ділянки, де ми вже побували. Також віднайдено катакомбну церкву сестер Йозефіток, яка знаходиться під будівлею прокуратури, і ми будемо проводити роботи з її відновлення. Я би вас хотів всіх попросити, те, що ця робота є дуже складна і дуже багато завдань потрібно виконати, і до цього потрібно залучатися всією громадою. Якщо у вас є ідея, якщо ви можете допомогти фізично, якщо ви можете допомогти з написанням грантових заявок, прошу звертатися і поширювати інформацію. Я дуже вражений, що так багато людей прийшло. Наступною нашою зупинкою буде Тернопільський замок. Там ми зможемо спуститися в його пивниці, в його підземелля. Дуже всім дякую.